Космос – це місце, де ніхто не почує твій крик. Але постріли твоєї плазмової гвинтівки чутно навіть крізь вакуум. Сьогодні ми вирушаємо у Dead Zone Rogue – гру, де виживають лише найшвидші та найнахабніші. З вами Андрій Урс. Пристібайтесь, бо зараз буде космічна стрілянина. 11 серпня 2025 року повноцінним релізом вийшов космічний шутер у стилі roguelike – Dead Zone Rogue. В цілому я досить скептично ставлюсь до такого роду ігор. Не моє це носитись по рівнях і стріляти в усе, що рухається, не особливо вмикаючи голову. Але тут так склались обставини, що саме ця гра припала мені для душі, для морального відпочинку після роботи. І знаєте що? Я ані трохи не жалію про це рішення. Dead Zone Rogue – це типовий шутер з процедурно генерованими рівнями, які в більшості будуть схожі один на одного. Та ще й невеликі по площі. Ваша задача – дійти до кінця місії, попутно знищивши все, що рухається і намагається вас вбити, протягом 20-30 рівнів цієї місії. Ніби все й просто, і більшість роуглайк шутерів цим і обмежується, але не Dead Zone. Тут ви не просто безцільно блукаєте коридорами і стріляєте. Ви маєте пройти до кінця і по сюжету дізнатися, що сталося з космічним кораблем, де поділися всі колоністи, чому ви постійно повертаєтесь на початок свого шляху з одним лише пістолетом. Та взагалі, хто в біса такий Кренг і чому ви так схожі на нього? Та де ваш Шреддер? Nothing can stop the almighty Krang. Гаразд, про Кренга у грі нічого не розказується. Але хто дивився черепашок ніндзя у дитинстві, після проходження першої сюжетної місії зрозуміє, про що я. Сюжет невибагливий і не має якихось неочікуваних сюжетних поворотів, але цікавий. Я не міг заспокоїтись, поки не пройшов сюжетну місію третьої зони, тому що мені було цікаво, чим же ж це все завершиться і хто буде фінальним босом. Спойлери розповідати не буду, щоб вам теж було цікаво йти до кінця. Також по ходу гри ви будете знаходити записи членів команди, які будуть вам розповідати про події на кораблі, якісь особисті переживання колоністів або просто розповідати прикольні штуки про обладнання корабля. Механіка гри проста. Хапай зброю, лутай ворогів, покращуй спорядження і йди до самого кінця. А якщо не вийшло і тебе підстрелив якийсь навіжений робот, починай спочатку. Допоможе вам у цьому геноциді скажених залізяк величезний доступний арсенал. А якщо і цієї зброї вам буде замало, тоді, проходячи додаткові місії, ви зможете відкрити її екзотичні види. Зброю можна покращувати, як по рівнях, так і по якості, від звичайної до епічної та легендарної. А з проходженням місій відкриються ще й додаткові скини для її розфарбування. В кожної зброї може бути додатковий елементальний бонус. Якщо ви будете правильно обирати собі навички, предмети та перки, то навіть з простої зброї можете нашинковувати ворогів так, що вони не будуть встигати зрозуміти, а що ж сталося? Система навичок в грі дуже гнучка. Кожен зможе прокачувати саме той стиль гри, який йому найбільш до вподоби. Хочете – прокачуєте ближній бій, берете космічну сокиру і йдете рубати ненависні залізяки. Можете прокачувати зброю та елементальний бонус і розстрілювати все навіть без перезарядок. Не подобаються традиційні методи? Тоді створіть собі армію дронів, яка буде все робити за вас, а ви просто збирайте трофеї слідом за ними. І моє улюблене. Можна створювати комбінації навичок, які будуть наносити тим більше ушкоджень, чим більше ефектів ви задієте на ворогах. Така собі ланцюгова елементальна реакція. А після проходження другої сюжетної місії взагалі відкривається доступ до синергій, коли різні навички утворюють нове комбо з потужними бонусами. І це ще теж не кінець, адже між місіями ви можете прокачувати свої характеристики за допомогою цінних ресурсів, які здобули за час місії. Тут комбінацій немає, ви просто стаєте сильнішим після кожної місії. Чим більше граєте, тим потужнішими стаєте. А щоб гра не стала занадто легкою після такого, вам доступно 5 рівнів складності, кожен з яких буде давати все нові і нові виклики та нагороди. Як ви вже зрозуміли, варіантів для гри майже безліч. І кожне проходження місій можна експериментувати, обирати новий стиль та кожного разу покращувати ефективність на полі бою.
Також в Dead Zone є дуже цікава механіка. Кожен рівень ви починаєте з маскуванням, і вороги вас не бачать. Ви маєте можливість пройтись по локації, подивитись, з ким вам доведеться битися, побудувати тактику, кого знищити першим, а кого наприкінці, а також обрати найбільш зручне місце для початку бою. Робите перший постріл і понеслась! Враховуючи різноманітність ворогів на локаціях, які ще й стають сильнішими в кожній наступній зоні, це дуже корисна фішка гри. Тут і маленькі рухливі робопавуки, які будуть наносити вам елементальну шкоду, і швидкі роботи ближнього бою, і місцеві берсерки, які прискорюються, коли ви по них стріляєте. І найголовніше – елітні моби, кожен зі своїми особливостями, великою кількістю здоров'я та надзвичайно великим бажанням вами пообідати. А головні боси місії – то ще той виклик навіть на початкових рівнях складності. Так що не думайте, що ви зможете сходу залетіти в локацію і всіх там винести. Є великий шанс, що вам прилетить одразу із усіх сторін і доведеться знову починати спочатку. Графіка яскрава, футуристична і дуже атмосферна. Картинка приємна для ока, не створює перенавантаження для гравця і в той же час повністю занурює у події гри. Багів за час гри мною помічено не було. Зависань, лагів, просідань FPS так само не помітив. Все дуже динамічно і плавно. Саундтрек підібраний так само влучно. Динамічні композиції, які одночасно створюють футуристичну атмосферу космічного корабля і підтримують динамічні події на екрані. Через кілька годин гри я зловив себе на думці, що повністю занурився у всесвіт і одну за одною проходжу місії, навіть не замислюючись, скільки часу вже минуло. Свою мету – відволіктися від реальності та розвантажити голову – з Dead Zone Rogue я виконав повністю. Якщо вже говорити про атмосферу, то у грі ви також зможете відчути себе Леоном Кілером. У вас буде власний товариш по нещастю, з яким ви будете спілкуватись між місіями – рослина Пленті. Ну, точніше спілкуватися будете ви, Вазон вас буде просто слухати, аж до моменту, коли він просто зникне зі свого місця. Чесно кажучи, я в цей момент був дуже сильно заінтригований. Пленті повернувся на своє місце десь через 3-4 місії. В мене була купа питань, куди він подівся та як повернувся. І взагалі, що це за чортівня, вазони не зникають просто так. Коротше, як ви зрозуміли, вазон мене заінтригував повністю. І коли він зник, я навіть сумував за ним. Дуже оригінальне та цікаве рішення від розробників гри, але мені сподобалось. Окрім соло режиму та сюжету, ви також можете грати онлайн в кооперативі. Тут доступні як звичайні місії для проходження, так і рівні з постійно наростаючою складністю. Локація не змінюється, але кожна нова хвиля суперників сильніша і сильніша. І чим далі ви пройдете, тим кращі будуть нагороди за місію. Саме в кооперативі в Dead Zone грати найцікавіше, як і в більшість ігор такого жанру. Включити голосовий зв'язок та носитися по рівнях як вжалені, стріляючи у все підряд. Саме те, що треба, щоб повністю відключитися від реальності і морально відпочити. Особливо на високих рівнях складності це буде далеко не проста прогулянка, і вам доведеться з друзями добряче попотіти. Ще з плюсів у грі є українська локалізація. І тут же ж випливає ще й мінус – локалізація досить посередня. Я навіть не впевнений, чи простим машинним перекладом можна було б добитись такого результату. Неточні переклади понять, неузгодженість слів у реченнях, орфографічні помилки, та Google-перекладач і той адекватніше б переклав. Але на якість української локалізації можна закрити очі вже за те, що вона просто існує. Офіційно і одразу у коробці. Так що за це плюс, а якість з часом відшліфується. Як то кажуть, і за те дякую. Коли я починав грати в Dead Zone Rogue, я очікував досить посередній шутер, в який я поганяю годинку-дві і мені набридне. І уявіть моє здивування, коли я тиждень після роботи заходив в нього на годинку розгрузити голову, а лягав спати о першій ночі. Тому що не можу я піти спати, поки не завалю ось ту величезну сволоту, яка мене вайпнула майже на завершенні місії. І ось так я пробував різноманітні комбінації навичок, поки не проходив місію до кінця. Так що занурення у гру абсолютне. Якщо ви шукаєте, в що це побігати, щоб відпочити морально, Dead Zone Rogue – це саме те, що вам потрібно. Навіть якщо ви невеликий фанат шутерів, як і я, вам все одно сподобається.
Особливо, якщо грати в кооперативі з друзями. Ось так, друзі. Dead Zone Rogue – гра, де головне правило просте. Першим стріляєш, першим живеш. З вами був Андрій Урс. Якщо вам сподобався цей космічний хаос, тисніть вподобайку, підписуйтесь і не дайте нікому прострелити ваш дзвіночок. До зустрічі в наступному огляді.